Іноземна література, словники та Кобзар латвійською мовою. В рамках програми «Іноземні книжки до бібліотек міста», що реалізується спеціально до Дня міста, книжковий фонд міських бібліотек значно збагатився за останні півтора місяці. Ми звернулися до посольств, з якими активно співпрацює місто. Це посольство Індонезії, Литви, Естонії, Латвії, Грузії, Австрії, Азербайджану, ну, інших країн. З проханням надати літературу для наших бібліотек – це і дитяча література, політологічна література, країнознавча література, поезію, прозу. До арсеналу бібліотечного фонду передали і дитячу літературу. Казки різних країн світу не вперше надходять до дитячо-юнацького відділу і завжди користуються великим попитом. На даний момент ми отримали «Люляйко-читанка» литовських казок. Минулого разу ми отримали азербайджанські народні казки, казахські народні казки. Це така література, яка користується в дітей попитом. Дуже багато словників, які нині у попиті в читачів, а купити ми їх не можемо. Традиційно щороку в бібліотеках проводять тематичні виставки про різні країни світу. Рік, допустим, був в Індонезії, був в Прибалтиці, Японії, Китаю, і нам дійсно є чим наповнити свої фонди і презентувати книжки, які нам подарували, познайомити наших користувачів з тією літературою, яка в нас є. Отримана література однозначно стане в нагоді бібліотекам, тому вони вдячні за таке поповнення книжкового фонду міста. Ми дуже вдячні Інституту розвитку Кременчука, бо на даний момент вони нас дійсно постачають нам такі книжки, яких у нас не було. Дарія Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.